Він вас зараз захищає на фронті. Морська піхота. От. Щоб ви могли нормально кататися, він зараз воює за вас. Пішов! Шак, о, правильно. Всі серфери. О, у тебе найкраща шака, сам красива шака. Сподобалось в вашому лагері? Ну, всі вже навчились кататися на вийті. Інструктор, який нас вчить кататися на вийті. Я вже там зараз, мене не треба. Так, хорошо, хорошо. Хто вже гарно катається на вийті? Ну, подивіться руки. Знаєте, що є спеціальні катери, які роблять хвилю, да? Щоб кататися на чому? На сьорфі, щоб кататися. Що це таке, да? Самолітик. От, хлопці, дівчата вгадують, що це таке. Байрактар. Ну, почти байрактар. Дивіться, оцей самолітик, він літає не над водою, а під водою. Давайте поаплодуємо нашим вожатим. Скажемо дякуємо. Дякуємо. Приходьте ще. Yeah.